64 виклики надійшло до патрульної поліції в ніч з 6 на 7 вересня в Ужгороді. Поліцейські зафіксували чимало порушень, пов'язаних із нехтуванням правил дорожнього руху, затримали нетверезого водія та допомогли жінці знайти зниклого чоловіка. На нічному патрулюванні побувала і Діана Фуско. Цієї ночі патрульним довелося розшукувати пацієнта міської лікарні. Близько 21 години Світлана Кіш прийшла навідати свого чоловіка. Проте там його не застала. Медсестри кажуть, що хворий почав поводити себе неадекватно, зібрав речі і пішов нібито додому. Прийшла до чоловіка провідати його, його у лікарні не оказалося. Пішла додому, його вдома не було. Я визвала поліцію, вони почали розшук зразу. Через 10 хвилин вони вже були під мною. Чоловік потрапив до Ужгородської центральної клінічної лікарні 5 вересня з діагнозом анемії та епілепсії. Лікарі запевняють, під час медичного огляду не помітили, що пацієнт може поводити себе неадекватно. Рідні про емоційну збудливість чоловіка медиків не попередили. Повідомити близьких про зникнення Василя Кіша не мали змогу, адже ані контактного телефону, ані адреси у медичній справі пацієнта вказано не було. З 18 години хворий був відсутній у відділенні. Можливості зв'язатися із родиною не було, так як телефона не було залишено. І на момент, коли він в реанімаційному відділенні, і коли вже в терапії знаходився також, контакт лише був із тим, що приходила дружина і лікуючий лікаря із дружиною був в даному випадку контактник. Виклик про зникнення 57-річного чоловіка надійшов до патрульних о 21 годині 20 хвилин. Нам на робочий планшет поступив виклик про безвісти зниклого чоловіка, а саме про те, що чоловік пішов, покинув лікарню, міську лікарню в місті Ужгороді на Грибоєдова у дуже тяжкому стані. Звернулася жінка чоловіка, заявниця, яка повідомила, що чоловік додому так і не прийшов. На годиннику північ, а пошуки тривають. Ужгородця патрульні шукають по всьому місту. Зараз знаходимося на вулиці Кошицькій, відпрацьовуємо виклик. Лікарі кажуть, що втратив багато крові, але не дотримувався лікарняного режиму і пішов в невідомому напрямку. Зараз всі екіпажі націлені, більшість екіпажів націлені на те, щоб знайти цього чоловіка, не залишити його в біді і, звичайно, що допомогти і зберегти йому здоров'я і життя. О 5 годині ранку хворого, який зник з лікарні, поліцейські знайшли на вулиці Собранецькій. По вулиці Собранецькій, в кінці, майже біля границі КПП Ужгород, знайшли цього чоловіка. Він був босий, в майці самій. Ми з ним поспілкувалися і виявилося, що це саме цей чоловік. Далі було відібрано пояснення і відвезли його в міську лікарню. Не обійшлося вночі і без водіїв на підпитку. Рухаючись в місті Ужгороді по вулиці Гагаріна, в бік Барвінку, побачив автомобіль ВАЗ-2106, який, виляючи по дорозі, створював аварійну ситуацію. Мною було вирішено зупинити даний автомобіль. При перевірці документів виявилось різкий запах алкоголю. Нічний час і ловлять багато п'яних за кермом. Не зважають на величину штрафу, на таке покарання, як рік позбавлення права. Вони далі сидять в кафе, випивають спиртні напої і сідають за кермо. Крім того, ужгородці й гості міста в нічний час нехтували правилами дорожнього руху. Зокрема, їздили по місту з виключеними фарами. В основному порушують вночі правила дорожнього руху, а в принципі ще громадський порядок. Протягом нічного патрулювання поліцейські зафіксували 23 випадки порушень правил дорожнього руху. Одне ДТП, затримали нетверезого водія, розкрили одну крадіжку та відправили 3 автомобілі на спецмайданчик. Також поліцейські супроводжували дітей загиблих учасників АТО та військовослужбовців, які поверталися з літнього відпочинку в Угорщині.